Добрий день, підприємство «Комплект» пропонує вам нову продукцію свою. Це лавочка-качалочка. Як кажуть хлопці, які її розробляли, це антистрес. Антистресова лавочка. В чому її особливість? Особливість її в тому, що вона качається. Невеликою амплітудою, але впевнено качається. Труба 50х30, брусочок 90х40. Як завжди, у нас все зроблено добре. З якісних матеріалів, смерека. Тут у нас стоять підшипнички, усього 8 підшипничок в ступочках, вони, трубочка 20х40. Це легенько гойдається. Отака от імпровізована гойдалка у нас вийшла. Десь прийшли, після роботи сіли і тихенько гойдаєтесь. Отримуєте задоволення від експлуатації і трошки медитуєте. Дякуємо за увагу. Дивіться, будь-який розмір. Оце лавочка 2-метрова, треба, зробимо 1,5 метра, 700, метр 800, кому стільки потрібно. Дякую за увагу.